8 червня 23-го року, сьогодні я відбираю ажрібан. По певних причинах, не вистачало часу, не був готовий, робота, зайнятий. Сьогодні прийшов, відбираємо всі рамочки і будемо відкачувати не тут, будемо вдома відкачувати. В загальному досить все гарно виглядає, все потужно виглядає. У людей вже, звісно, медріпаковий вдома знаходиться у відрах, ну а у нас ще знаходиться в рамочках, але увесь мед, він печатаний, зрілий. Тому я не буду хвилюватися, що він там закисне або постоїться. Звісно, що є можливість у мене і півпасіки тут, як півпасіки, тут, напевно, 15% лишилося, а все решта на акації наразі. Медок ось так виглядає. Рамочка не повністю печатана, але мед повністю зрілий. Наразі ось так виглядає сім'я. До речі, з цієї сім'ї, так само сусідньої, продавався бджолопакет. Якщо не помиляюсь, напевно, 20 травня, напевно, продавався бджолопакет. Вставлялася маточка, як бачите, тут бджоли під кормом. Вже я забрав звідси три корпуси. Корпуса забрав, забираю зараз четвертий корпус. Тобто забомбили, це хорошо. Звісно, що тут два корпуси, це їхніх, а два корпуси я переставив з сімей, котрі звідси поїхали, бо тут є піддони, що пусті. Відповідно, ті сім'ї поїхали на акацію, а допечатуватися мед я давав сюди, на ці бджолосім'ї, котрі залишалися. Так що в мене також буде мед з ріпаку. У нас сьогодні якого числа? 10. 10 червня. 10 червня 23-го року. Всім привіт, ми на лісовому точку. Повні корпуса меду, але наразі ми формуємо відводочки. Відбираємо по три рамки з бджолою печатного розплоду. У нас в гнізді є медова рамочка. Це з ріпака медок. Суш. І ставимо три рамочки з розплодом. Якщо потрібно, так само і струшуємо бджоли. Підставляємо потім маточку в кліточці. Так ось зараз продемонструю, як вона виглядає. Давайте разом пошукаємо матку і подивимось. Так, це молоденька рамочка. На дорогу ветру. Ну, я думаю, що так, да, тут багато якби місця є, бджоли нема дуже багато. Так, це у нас буде друга. Сюди. З трьох вулоків беремо три рамки і всі рамочки розкидаємо по одній. Тобто буде три запахи. У нас є це. Буде три запахи у одному вулику. Відповідно, вони переїжджають на інший точок. Ну і там по дорозі, можливо, навіть маточку мала без кліточки випустити. Я в ту сторону не дивилась. Окей. Маточку мала би з клітички випускати, було б все добре. У нас буде молодий відводок, котрий потужний і мав би спрацювати на соняшнику. Хоча б для себе взиму. Ось як виглядають корпуса медові. Це акація, яка треба відкачати. Ми ще все в процесі. Вирішили перше зробити відводки, бо тому що маточки вже чекають. Свої сімейки. Чудова рамочка. Замість рамочок, які відбираються, в сім'ю ставиться три вощинки. По через дві рамки. Вже доглянемо в цю сторону. Тут у нас підлита трохи рамка.
є яйця понизу. Так, де наша дівчина? Королева. Так, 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 так. Вона ці ще робить. Так, дивимося, що там. Може бути на годівниці. Там вони тягнуть потрошки собі трутня. Та й маточка там біля нього знаходиться на тих сотиках. Так, рамочка темненька, також є личинка. Маточка працює досить гарно. Ну, трошки відео затягнеться, але я би хотів, щоб ми знайшли її разом з вами. Так. Де наша королева? Ось бігає. На самій крайній рамоці. На годівниці. Так, а ми тепер вниз. Я її переставлю. Оттуда. Так, тут ми три рамочки відібрали. Ще трошки. Ось тут будемо допомогти. Прикрили. Чуть-чуть. Тут. Третій у нас під магазином, вже третій просити не буде. Так, і тут ми через дві рамочки ставимо лущинку. Тут у нас іде годівниця, медова, лущина. Знову дві рамочки, лущина, дві рамочки, лущина. Ось таким чином. Маточку вже поставив, відкрив зразу вже великий віконце. Так, поставили ми тут дві рамки з розплодом. Звідси одна. Звідси одна його. Та ж кажу, ще по одній. Да. Так, це у нас. Наполовину, ну він повний на одну сторону. Добре, все, ми працюємо, відключаємо ті відео. Наразі 19.20. Працювали цілий день. Відібрали, відводки поробили з кожної бджолосім'ї. Забралося по три рамочки печатного розплоду з бджолою. Зробили на кількість відводків. Задоволені, будемо вирушати. Приємно, що бджілки беруть водичку. Акація вже фактично відцвіла. Десь на дещо так є по таких уже вялих квіточках. До речі, поставив ось таку табличку. Також тут є на території камера, котра в онлайн-режимі мені скидає фото та відео. Так що охорона є. Так само ще доглядаю двоє старших людей. Приходять сюди дивитись за бджілками. По плану бджілки мають роботу, мають по три вищини в кожній сім'ї. Відповідно, робота в них є. Чекаємо липу, чекаємо різнотрав'я. Заміну маток цих сімей будемо робити вже в серпні місяці. У них робота є, чекаємо медозбору. Десь на сьогодні субота, десь в четвер, наступний тиждень, середа-четвер, нас там перейдуть дощі, понеділок і вівторок після дощів. Поїдемо відбирати мед з акації. В 145-ті, ну, на 90% вже запечатані. Загрузився бус, загрузився прицеп. Все стягнув, зв'язав. Вирушаємо. 11 червня, неділя, ранок. Зараз вже 8 годин. Бджілки сиділи цілу ніч в прицепі і в машині відкриті, бо приїхали пізно. І так сьогодні зранку розставив, одразу поставив пілкозбірники, бо тут сонячник планується.
поставив пилкозбірники, так само потім довезу задним рядам також пилкозбірники. Це все відводки. На жаль, не обійшлося без втрат. У мене там є два вулики 145-х, відповідно, я там не міг зробити ніяк відводок, але натріс джоли і взяв розпліт. І така картина у нас. На жаль, вся бджілка запарилася. Запарилася і пропала. Дуже шкода. Але що є, то є. Ну, замість цієї одиниці вчора нам підвернувся рій. І зараз будемо пересаджувати. Ось він тут непогано сидить. Так що такі справи. Ну що, плюс одна. Там мінус одна, тут плюс одна. Переслідив я рійця. Такий він непоганий. Подивимося, як він буде рамочки всіджувати. Поставив дві вущини, дві медові і три сушнини. Нехай розвивається. Малиш. Ось, все. А сьогодні 15 червня 23-го року. Я перевірив дані відводки. З всіх відводків у мене є певні втрати по матках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість маточок на цю всю кількість бджілки не прийняли. І це ті відводки, де було яйце трішки, де було трішки личинки. Там, де було практично все печатний розпліт, там без проблем. А оцих пару сімей, де я там ставив третю рамочку з такою личинкою молодою, та там трошки є проблема, тому маточок я підсадив повторно. Давайте зараз глянемо, як взагалі працюють маточки, ті, хто кого прийняли. Канді все виділи, маточку випустили. Я відразу вже відламував велику частину. До речі, поставив по одній, по дві вущині, розширив, ставив крайню вущинку одну, тому що бджола висить. Десь ставив по дві вущинки, де, відповідно, більший був відводочок. Тут у нас на виході бджола, хотів би побачити маточку. Перлова рамка на виході бджола. Там, де маточок не прийняли, там взагалі є личинка, калачики ще є. Тобто перед запечатуванням. Вже потрошки почало давати сама липа, тому вони трохи навіть піднесли липи. Тут все в яйці. Важко буде побачити. Ми шукаємо маточку. А ось і маточка. Ось бігає. Якийсь там в неї номер. 47-й, по-моєму. Номерець. Тигрова така матка. Хоча вона карпаточка. Це у нас медова рамка, тут ставилася сушнина, і вони в сушнину, там вже є гарний такий набризк. Щось вони трошки принесли, напевно, липа, котра вузьколиста, так що швидше питує. Треба ще взяти буде цих пленки, бо на всіх пленки вистачило. На даному точку соняшник. Ось, тому очікуємо, що соняшник теж буде. Зрозуміло, що ці сім'ї товарного меду не принесуть, ці відводки. Але хоча б собі взиму, щоб вони принесли соняшникового меду, це було б чудово.